Засоби на підприємстві обліковуються за первісною вартістю. Аудиторам рекомендовано залучити незалежного оцінювача для визначення справедливої вартості та врахування знаків можливого зменшення корисності основних засобів. Дана рекомендація підприємствам взята до уваги, і протягом 2023 року ця рекомендація буде виконана. Тобто вам треба зробити експертизу ваших переоцінку основних засобів. Через експертизу. А за рахунок чого ви будете його робити? За рахунок власних коштів. Так. У кого є питання?